Для роботи шкіл в офлайн-режимі має бути вакциновано 80% вчителів. Про це заявив голова Київської обласної державної адміністрації Василь Володін. Він повідомив, що в умовах жовтої чи помаранчевої зони під небезпеки дозволено буде працювати тільки тим закладам освіти, де вакцинована саме така кількість освітян. Саме тому зараз формують графік щеплень працівників. Володін також деталізував, що серед освітян Київщини провели 55 733 щеплення, дві дози отримали вже 25 023 людини. У Київській області функціонують 1179 закладів освіти. Із цієї кількості лише 201 заклад у нас досяг показника працівників, які пройшли повний курс вакцинації у 80%. Відтак, серед освітян у нас провели 55 733 щеплення. Дві дози отримали вже 25 023 людей. Наразі в регіонах із зеленим рівнем епіднебезпеки школи працюють у звичайному режимі. А вимога про 80% вакцинованих педпрацівників у закладі освіти вступає в силу тоді, якщо область опиниться у жовтій або помаранчевій зоні епіднебезпеки. Щоб вирішити цю проблему, зараз ми формуємо графік вакцинації працівників наших шкіл. Ключове завдання – досягнути 80% щеплених освітян у всіх навчальних закладах регіону.